Доброго дня, на годиннику 17:00 ви дивитесь інформаційний випуск. У студії для вас працює ведуча Валерія Ковальчук. На Хмельниччині станом на 16:30 виявили 7 нових випадків COVID-19. З них по двоє жителів з міста Кам'янець-Подільський та Кам'янець-Подільського району, по одному жителю з Донаєвецького, Красилівського та Старосинявського районів. Одужало ще 18 осіб, більшість з яких з міста Кам'янець-Подільський. Це останні офіційні дані про рівень захворюваності на цю годину. Про це Суспільному розповіла директорка департаменту інформаційної діяльності Інна Михайлова з посиланням на інформацію обласного штабу або з ліквідації надзвичайної ситуації. За її словами, в області офіційно зареєстрованих 544 випадки на COVID-19. З них 406 осіб одужало. Від початку пандемії маємо 14 летальних випадків. Нагадаємо, вчора станом на цю годину на Хмельниччині було лабораторно підтверджено 525 випадків COVID-19. Сьогодні, 12 червня, відновили пільгові перевезення пасажирів у громадському транспорті обласного центру. Таке рішення напередодні ухвалили члени виконавчого комітету Хмельницької міської ради. Про це Суспільному розповів заступник міського голови Андрій Бондаренко. В останні дні було багато звернень, передусім від учасників антитерористичної операції, коли виникали конфлікти між ними і перевізниками, водіями. Ми ці конфлікти, звичайно, що гасили, але все одно це потребувало якихось рішень. От друге, були вже звернення уповноважених прав людини до міської ради, якби вони вже зайняті цим питанням, відповідно рекомендували нам повернути пільги. От і третє, це те, що в принципі карантинні заходи послаблюються. Андрій Бондаренко додає, залишаються обов'язкові вимоги щодо кількості пасажирів, які мають відповідати кількості сидячих місць у громадському транспорті. Крім того, усі мають бути одягнені у захисні маски або респіратори. Нагадаю, 20 березня 2020 року тимчасово зупинили пільговий проїзд у комунальному та приватному громадському транспорті через карантинні заходи. Нині ж виконком скасував це рішення і дозволив відновити безкоштовне перевезення пільгових категорій населення. Сьогодні інспектують готовність аудиторії навчальних закладів Хмельницької до проведення пробного ЗНО. Про це Суспільному сказала головна спеціалістка відділу державного нагляду за дотриманням санітарного законодавства Хмельницького міського управління Держпродспоживслужби Жанна Софіян. За її словами, сьогодні планують перевірити 9 пунктів проведення ЗНО. Подробиці у сюжеті. При вході інформаційні листи, в яких вказані профілактичні та протиепідеміологічні заходи в період карантину. Аудиторія, де складатимуть пробне ЗНО, має провітрюватись та дезінфікуватись. Перевіряла дотримання цих вимог сьогодні під час рейдового обстеження закладів освіти спеціалістка Хмельницького міського управління Держпродспоживслужби Жанна Софіян. Буде проведено вологе прибирання, яке, в принципі, кожного дня проводиться. Всі зайві речі, які тут знаходяться, ми вже частину винесли, але ще частину сьогодні до кінця дня ми плануємо повністю підготувати. Вже є місце для особистих речей, де учасники ЗНО можуть скласти свої особисті речі, сумки, верхній одяг, так само на столі. І необхідно провести вологе прибирання з використанням миючих та дезінфекційних засобів безпосередньо перед тестуванням і після тестування, і провітрювання також перед тестуванням і після тестування. Хмельницькому економіко-правовому коледжі МАУ в понеділок 15 червня складатимуть пробне ЗНО 210 учасників тестування. Про це Суспільному сказала директорка навчального закладу Валентина Парандій. Каже, забезпечить необхідні умови для проведення тестування. Повірте, що ЗНО – це оптимальний варіант для того, щоб ваша дитина могла вступити до закладу вищої освіти. Тому що якщо не проводити ЗНО, проводити вступні випробування в закладах освіти безпосередньо, тому тоді ваша дитина буде буде підлягати більшому ризику, тому що це транспортне сполучення. Дитина буде обмежена в тому, щоб подати документи одразу в декілька закладів освіти. Коледж МАУБ з 2007 року – один з 9 пунктів обласного центру, де здають зовнішнє незалежне оцінювання. Цьогоріч кількість учасників ЗНО не змінилась, каже директорка. В 14 аудиторіях буде по 15 учасників, проте змінились організаційні моменти. Зазвичай процедура є стандартною. Учасник ЗНО має пройти на пункт тестування з 10 години 15 хвилин до 10:50. У цьому році це змінено в зв'язку з тим, що
При вході ми маємо здійснити декілька обов'язкових процедур. Це скринінг температури, дезінфекцію рук і роз'яснити учасникам ЗНО всі необхідні заходи. Валентина Парандій каже, час приходу на пункт тестування учасникам ЗНО вказаний у запрошеннях. Реєстрація розпочнеться з 9:45, що на півгодини раніше, ніж минулоріч. Жанна Софіян додає, в туалетах навчальних закладах відповідно до карантинних вимог мають бути антибактеріальне рідке мило, одноразові паперові рушники та вода у кранах. У своїй роботі на сьогоднішній день ми керуємося постановою головного державного санітарного лікаря номер 24 від 21.05.2020 року, які викладені рекомендації по проведенню ЗНО. Ми оглянули аудиторію, виявлено, що аудиторія підготовлена на сьогоднішній час до проведення пробного тестування, проведене вологе прибирання, розставлені меблі на відстані 1,2 метри. Всього на Хмельниччині 46 пунктів, де складатимуть ЗНО за умов дотримання санітарних вимог, каже директор Департаменту освіти і науки Хмельницької ОДА Олег Фасоля. Додає. Учасники зовнішнього незалежного оцінювання повинні бути відповідно у захисних масках. Про це вони безпосередньо мають і прийти в захисній масці, але разом з тим Міністерство освіти передбачає придбання захисних засобів для зрощенів безпосередньо для кожного пункту, де буде проходити зовнішнє незалежне оцінювання. Анастасія Збродова, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький. Сьогодні представники національно-визвольного руху «Правий сектор» занесли заяву до голови облради Михайла Загороднього. У документі йдеться про те, аби місцеві депутати включили в порядок денний сесії питання щодо відставки міністра внутрішніх справ Арсена Авакова. Про це Суспільному сказав організатор Вадим Чуловський. Вже скільки таких гучних, вже доволі відомих проколів, так би мовити, в МВД, численні вчинення різної важкості злочинів та гальмування притягнення до відповідальності. А саме вбивство Сашка Білого, стрілянина в Княжичах, масова стрілянина в Броварах, стрілянина в Одесі на ринку 7 кілометр, жорстоке зґвалтування дівчини у Карглику, доведення до самогубства мешканцям міста Мукачева працівниками поліції, вбивство 5-річного Кирила Тляєва у Переяславі і Хмельницькому, а також десятки інших непокараних злочинів. Нагадаю, акція Авакова у відставку відбулася 5 червня на Майдані Незалежності в обласному центрі. Того ж дня, коли була ініційована всеукраїнська акція. Її учасники вимагали відставку міністра внутрішніх справ Арсена Авакова. Тоді на акцію у Хмельницькому зібралось 40 осіб. Представники з обласної та міської рад не вийшли до мітингувальників. Ми продовжуємо наш інформаційний випуск. Триває друга черга капітального ремонту дитячого майданчика, розташованого у центральній частині Хмельницького парку культури та відпочинку імені Михайла Чекмана. Про це Суспільному розповів начальник міського управління ЖКГ Василь Новачок. Чиновник додає, на ремонт ігрового майданчику з міського бюджету взяли 2,5 мільйони гривень. Які саме роботи там ведуться наразі, бачила наша знімальна група. Подробиці далі. Це дитячий майданчик у парку імені Михайла Чекмана. Тут з 2019 року ведуться ремонтні роботи. Наразі територію готують до вкладання бруківки, розповідає робітник Віктор. Ставимо поребрик. Це опорна стійка йде для бруківки. По плану має бути бруківка двох кольорів, це по-перше. Має бути от такі дві площадки, як от то вже є, з бетонною основою і прорезиненою основою для дітей. Чекає на відкриття відремонтованого дитячого майданчика разом із дитиною хмельничанка Катерина Мікуліч. Він дуже цікавий, як на мене. Я побачила перший раз про це в інтернеті, ну, в інстаграмі. Як на мене, це дуже цікава якась задумка, такого в нашому місті ще не було. Перша черга реконструкції ігрової зони була здана в експлуатацію у березні 2020 року. Що заплановано зробити у другій черзі капітального ремонту, розповів начальник Хмельницького міського управління ЖКГ Василь Новачок. Там ми понад 1000 квадратних метрів зробимо покриття. Покриття буде як штучне гумове, так і доріжки будуть з бруківки викладені. Окрім того, буде великий канатний комплекс і такий атракціон дерев'яний піратське судно. І ще, здається, дві подвійних гойдалки. Особливість цього майданчика – атракціони для дітей з обмеженими фізичними можливостями, каже Василь Новачок. На цьому майданчику є обладнання для дітей, які мають інвалідність. Це і
гойдалки, на яких можна заїхати на інвалідному візку, це і каруселька, на яку можна заїхати на інвалідному візку, це балансир, на яку можна заїхати на інвалідному візку. Завершить облаштування майданчика у кінці липня цього року. Про третю чергу реконструкції, яка розпочнеться наступною, Василь Новачок розповідає. В третій черзі буде так звана пісочна зона, величезний майданчик, засипаний піском також за атракціонами. На час ремонтних робіт майданчик за огорожею. Заходити туди заборонено. Катерина Шевчук, Олександр Горішевський, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. Це була остання інформація на цю годину. Більше новин у підсумковому випуску.